Добрий день! Хочу вам розказати, як я отримала подарунок, такий прилад для оздоровлення, смарт-шорт називається, ще не можу звикнути до цієї назви. Значить, я в інтернеті вичитала про таку організацію, що займаються підтримкою здоров'я, оздоровленням за допомогою приладів, ну, якісь там частот, я в тому не дуже розуміюся. Ну, думаю, піду подивлюся, що це таке. І десь влітку я сходила на сеанс. Такий прилад, така коробочка невеличка, прикладаєш до хворого місця, і воно ніби лікує. Ну, я один раз сходила на цю процедуру, потім не мала часу, поїхала за кордон до дочки і забула вже за це. І як то знаєте, я така людина, що я не дуже вірю всім таким, бо дуже в нас багато є аферистів, таких, що наживаються, особливо на пенсіонерах, видурюють гроші, а результат невідомий, який я думаю, то напевно чергове якесь вішання лапші і викачування грошей. І забула за це все. А зараз, от, в грудні, на початку грудня, до мене задзвонили з цієї компанії Smart System і запросили на конференцію. Думаю, піду, послухаю, хоча б я була вже один раз, послухаю, що це там. Мені вже за своє здоров'я пора трошки подумати, бо вже пенсійний вік і може щось корисне. Ось, і дійсно там я почерпала дуже багато цінної інформації. Там були лікарі, були люди, які вже багато років користуються цими приладами і получають такі результати, дійсно, що виліковують і віруси, і гельмінти. І в кінці цієї конференції був розіграш приладів таких оздоровчих цієї фірми Smart System. Ну, я така людина, що мені в житті ніколи не щастить, я нічого ніколи не вигравала, то я на це навіть уваги не звертала, що то мені то не світить нічим. Але ж тут ведуча читає номер 12 і прізвище запинається так, ла-ла-ла, думаю, ага, ну моє прізвище, і зазвичай всі запинаються, тому що в мене таке прізвище тяжке, але ж вони якось вимовили прізвище, і я з радістю, з неочікуваністю такою, знаєте, відкликалася, відізвалася, що це я. І ось мені вручили такий прилад. Буду випробовувати на собі, значить, який буде результат. Далі вам розкажу. Все, до побачення.